إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. 2 роки очікувань, гроші власними силами та за допомогою благодійних внесків вірян. Мусульманська спільнота Кам'янського відкрила мечеть Аль-Басир. Карім 7 років тому переїхав з родиною до Кам'янського з Єгипту, в храму Радія, бо тепер має місце, де звертатися в молитвах до Бога, вивчатиме свою культуру, релігію. На кожну п'ятницю ми їздили в Днепропетровська. Я говорю брамія, я їздив туди, в Днепропетровська, кожну неділю. Зимою холодно, для вас нормально, але ми не місні, тому холодно. Їздили туди, обратно було трудно. Мечта у нас була, що тут є в город. Ну, тоді в початку було 3-4 чоловіка тільки. 3-4 чоловіка зібрали в квартиру, як я вам сказав, а потім, слава Богу, що у нас зараз такою мечеть. Мечеть збудували у середмісті Кам'янського. Будівля двоповерхова. Перша для 25 жінок, друга для 100 чоловіків. За мусульманськими канонами, жінки і чоловіки мають молитися порізно. Сьогодні у нас відкриття першої в історії цього міста мечеті. Перша мечеті, яка була мечтою багатьох мусульман. Очень многие люди здесь собирались раньше, собирались по квартирам, собирались в каких-то съемных маленьких офисах. Но мечта у многих была построить мечеть. На урочисте відкриття мечеті приїхало чимало гостей та мусульман з Харкова, Запоріжжя, Дніпра та інших міст України. На святкуванні також був і муфтій Духовного управління мусульман України УМА Саїд Ісмагілов. Він акцентував на важливості першої мечеті у Кам'янському. Щиро вітаємо мусульман міста Кам'янське з цією визначною подією і маємо велику надію, що ця мечеть буде місцем духовного розвитку, проповіді найкращих моральних якостей, братерства, єдинства і толерантних взаємостосунків між послідовниками різних релігій у Кам'янському і в усій Україні. Дарина розповідає, ця мечеть має велике значення для відвідувачів, оскільки є де збиратись. Адже раніше вони з вірянами їздили до найближчої мечеті до Дніпра. Зараз, коли построїли мечеть, ну, это очень большое значение имеет для прихожан. Нам теперь есть где собираться. Раньше, ну как сказать... Раньше мы просто ездили в Днепропетровск, то есть ближайшие мечети. Это и на левый берег Днепропетровска, и на правом берегу Днепропетровска. А сейчас, вот, альхамдуля, появилась у нас мечеть, где можно приходить, собираться. Надалі у планах у імама біля мечеті звести будівлю, де будуть класи для навчання арабської мови, ісламської культури та їдальня. Микита Доброславський, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».